Неділя, 11 червня, на 11-му каналі «Підсумки тижня», в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Екологічна катастрофа на Дніпропетровщині, масовий мор риби. Рівень води падає, через це екоцид зафіксували в селі Мар'янське на Криворіжжі. Все через теракт на Каховський ГЕС. Окрім шкоди для Лускатої, постраждати може і місцеве населення, адже це вплине на подачу питної та технічної води. Із жителями Мар'янського поспілкувався Марко Ручка. Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії. Тисячі мертвих карасів на березі Каховського водосховища. Це у Мар'янському на Криворіжжі. Причина масового мору – підрив окупантами ГЕС. Наслідки обміління Каховського водосховища масштабні. Вода від берега відійшла місцями на 200-300 метрів. В результаті загинуло понад 850 кілограмів риби. Її вже встигли утилізувати. Мертву Лускату збирали десятки людей разом із рибінспекцією, правоохоронцями та представниками влади. На це пішов цілий день. Контролювали цю ситуацію, всі, щоб не було хаотичного розбору риби. І, звісно, на ринках, на найближчих, які можливо продавати рибу, буде здійснюватися рейди. Зниження рівня води катастрофічні для 6 громад Криворіжжя. Без неї можуть лишитися до 60 тисяч людей. Утім, попри критичну ситуацію, є план дій, кажуть в районній адміністрації. Є там не один план ліквідації, але це все залежить, наскільки упаде рівень води. Вихід з цієї ситуації є, він напрацьований і він не один. Водосховище у Мар'янському – популярне місце серед рибалок. Сюди приїжджали з усього району. Нині ж – нікого. А збитки господарству сягнули майже 8 мільйонів гривень. Займалися тут рибою, ловили. Та і так для скотини поливати огороди. Така біда настала. У багатьох жителів у селі худоба, городи та сади. Тож відсутність технічної ставить все під загрозу. Води немає, я не знаю, як далі будемо. Либо скважину бити, либо... І так не хороший год. Дощі такі пройшли, що посохло. Такий об'єм не навозиш. Може воно встановиться, уходить вроді медленніше вже. Має свій город і Сергій. Чоловік намагається не панікувати, каже, має певні запаси води, тож сподівається, вистачить. Цибуля, морковка, огірки, помідори. Яка паніка? Паніка, єдине, що як в крані питьової води не буде, то це вже зовсім інша справа. З усієї Зеленодольської громади найбільша проблема із водою саме тут, у селі Мар'янське. Нині воно забезпечене завдяки резервуарам. Утім, їх вистачить всього на декілька діб. У майбутньому планують підвозити питну у діжках. Розглядають посадовці і варіант буріння свердловин. Ситуація по скважинам, яка може бути вирішена, це тільки артезіанські скважини. Але ці скважини дуже складні по виконанню їх, тому будемо зараз шукати експертів, які зможуть дати нам відповідь, чи є можливість знайти цю артезіанську воду. У громаді сподіваються, із цим проєктом допоможуть міжнародні організації та країни-партнери. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу. Мешканці Нікопольщини вже відчувають на собі наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. В районі не вистачає технічної води для поливу городів, а в кранах значно зменшився тиск. Як зараз живуть люди під постійними обстрілами та з загрозою взагалі залишитися без питної? З місцевими поспілкувалась наша Софія Куценко. Водичка в нас завжди стояла, ну десь від берега метра два, так завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну шикарно все. Ще позавчора, згадує Валерій, навколо було повно води. Будинок чоловіка стоїть на березі затоки Каховського водосховища. З нього він поливав город. Після підриву росіянами ГЕС, каже, рівень води став падати просто на очах. Очерета все впало, раки тікають, жаби тікають, все. У нас місток, довжина його 33 метра, як бачите, там крайній місточок 30 метрів. 30 метрів від берега. Що буде далі? Важко представити. Терористичними діями окупантів люди приголомшені та думають, як тепер виживати без води. Пані Тетяна зі смутком ходить берегом, жаліється, про врожай цьогоріч можна забути. Відрами я брала води у бочку, а потім поливала. А тепер я не буду поливати через тому, що немає достатньо як води. Запаси питної для родини робить Любов Миколаївна. Чайник накачала в каструлі, в бутилки, що було, туди понакачувала і все.
Ну, на всю жизнь ж не запасися. Поїсти, зварити, посуду помити, ну, дня на два. Може, ну, на три оцим. І все. Це все, що жінка змогла набрати за два дні, каже, сьогодні вода ледь біжить. Маленькою цівочкою пані Любов намагається набрати шестикубовий колодязь. Ну, раніше, як не було водопроводу, то нам на півзими хватало. Ну, ми ж там стирали нею все. А зараз же ж, не знаю. Ви ж бачите, що робиться з водою. Водночас у районі стрімко побільшало замовлень на питну воду, розповідає експедитор Володимир. Оцю ми вивозимо на сьогоднішній день. 60 тонн. Збільшився в 3-4 рази я шкомкав вивоз з такої ситуації, яка зараз. Люди роблять запаси, хто скільки може, аби протриматись хоча б якийсь час. Днями для місцевих організують підвіз питної, кажуть у райраді. Глобально ж будують плани, як затримати воду у затоці, аби невеличкі села мали її, бодай на технічні потреби. Коли буде критичне вже падіння води, то можливо будемо робити якийсь підсип, типа дамби у самому узькому перешийку, який поєднує два села. Зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку. Рівень води у сховищі, кажуть в РВА, вже майже критичний і буде знижуватися ще. Запасів вистачить лише на добу, аби забезпечити централізоване водопостачання для населення. Влада вже розробляє план дій. Ми залучаємо саме фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води. Опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн. З-поміж усіх населених пунктів району ситуація з водопостачанням найменш критична у Нікополі. Однак люди готуються до різних сценаріїв. Запаси робимо, на роботі теж робимо. Ну скільки є ємкості, скільки набираємо. Як розвиватиметься ситуація на Нікопольщині, поки невідомо. Прогнозів влада не дає, але запевняє, докладає максимум зусиль для найкращого результату. Софія Куценко, Олег Удринський, новини 11 каналу. Із власними човнами, водою та продуктами волонтери з Кривого Рогу вирушили на Херсонщину, аби врятувати постраждалих внаслідок російського теракту на ГЕС. Підтопленими залишаються десятки населених пунктів, люди заблоковані у власних домівках. Більше подробиць в матеріалі моїх колег. Федорівка – мальовниче село на Херсонщині. Тут мешкає понад 1000 людей. Спочатку вони пережили окупацію, а тепер намагаються врятуватися від затоплення. Під водою десятки домівок, городи та вулиці понад річкою Інгулець затопило повністю. Із питною та їжею у Федорівці катастрофа. Селянам допомагають волонтери із Кривого Рогу. Вода з берегів Інгульця вийшла миттєво. Стрімкий потік спершу почав топити вулицю, потім дістався і до будинку, розповідає Ірина, мати трьох дітей. Залишились без нічого. Коронавірус не взяв, орки нас не взяли, зато нас затопило. У нас ціла куча дітей, всі остаються без води. В магазинах, крім сладкої води, нема більше ніякої. Де її брати, навіть без поняття. У скрутній ситуації опинилася і мати двох дітей Ірина. Жінка вже зібрала валізи, адже вода от-от дістанеться її домівки. Город вже залило. Така була течія, все несло, всі мостики. Заборчики, що тут тільки не плавало, і миски, і камиша куча, тут таке робилося. Волонтери допомагають іншим постраждалим у сусідніх селах неподалік Федорівки. Кілька населених пунктів там буквально під водою. Дістатися до них можна хіба що на човні. Я зранку проснувся, прочитав новості, сів за руль і поїхав. Там, де села, знаходиться в оточенні води з двох сторін. До них доступу ніякого немає, крім як по воді. І тому тільки така от переправа хліба людям, то що там вже їсти нема що їм. Нині ж, кажуть волонтери, для евакуації жителів Херсонщини вкрай необхідні алюмінієві човни. А для порятунку тих, хто залишається на затоплених територіях, питна та продукти. Допомагати постраждалим закликають всіх небайдужих. Айміна Арнаут, Карина Гутяр, новини 11 каналу. Розробляють ампутовані кінцівки для швидкого та якісного протезування. В реабілітаційному центрі «Рекавері» успішно працюють з пораненими військовими. Це унікальний проєкт Віктора та Олени Пінчуків, який направлений на розбудову національної мережі реабілітаційних центрів в Україні, вже кілька місяців працює у Дніпрі. Як саме – дивіться далі.
Відряджатися 20 разів від полу – справжнє досягнення для Анатолія. Ще в березні, коли чоловіку ампутували кінцівку, це здавалося неможливим. На п'ятий день після операції військовий розпочав реабілітацію у центрі рекавері і зараз вже пишається своїми результатами. Те, що залишилось, те шевелиться. Трохи мізинчик і трошки великий. Все, решта там нерухома. От рухи отакі. Окремо ось великим пальцем. Ну, це допоможе мені, коли стане протез. Анатолій служив ще з часів АТО, потім був у резерві, а в лютому 22-го знову пішов боронити Україну. Ліву кінцівку чоловік втратив у бою, її відірвало уламком від ворожого снаряду. Місяці наполегливої роботи під наглядом фахівців, і зараз військовий вже майже на 100% готовий до протезування. Я радий, тому що я потрапив сюди і що мене, скажімо так, відновили повністю. Реабілітація – важливий підготовчий етап до протезування, каже ерготерапевтка Анжела. І чим раніше вона розпочнеться, тим швидше пацієнт зможе вдягнути апарат та адаптуватися. Військових з ампутаціями верхніх кінцівок, кажуть лікарі, небагато, але кожен потребує особливого підходу. Працюємо з перших днів, щоб відпрацьовувати всю гіперчутливість. Бо коли одягається протез, в будь-якому випадку це дуже щільно, він натягається і створюється тиснення. Ми відпрацьовуємо всі ці тиснення і всі можливі рухи. Якщо до цього це не виконувалося, протезування неможливо, тому що він не зможе цим користуватися, навіть одягти і виконувати якісь мінімальні рухи. З перебитою ногою в січні Сергія евакуювали з Бахмуту. Разом із побратимами він потрапив під мінометний обстріл. Лікарі констатували, потрібна ампутація, оперували у Тернополі, а потім ще 3 місяці Сергію надавали там медикаментозну підтримку. Центр рекавері порадили родичі, і вже як 2 тижні чоловік тут у стаціонарі. На ногу повністю опиратися не можу, бо боляче було. Ну, але навантажувати треба. Щоб потім повноцінно ходити, треба трохи зараз потерпіти. Спочатку, каже чоловік, фізичні навантаження давалися дуже важко, зараз же є чим пишатися. Велику вагу я не міг, а зараз більш-менш можу половину віса тіла свободно. Я намагаюся більше нагружати її, наскільки це можливо. Пацієнтів з ампутацією нижніх кінцівок в центрі рекавері доволі багато. Для кожного готують власну програму реабілітації. Враховують особливості травм та фізичні можливості людини. Зазвичай це щоденні заняття тричі на день. Ми відштовхуємося від поточного стану пацієнта, всіх пацієнтів тестуємо, оцінюємо їх функціональний та фізичний стан і, орієнтуючись на це, починаємо добирати програму, саме вправи, складність програми і тривалість. Реабілітація пацієнтів з ампутаціями – спільна робота одразу кількох фахівців з різних напрямків медицини. Бажаного результату, кажуть в рекавері, можна досягти тільки комплексним підходом. Реабілітація, яка зараз існує, це якраз про життя. Нас буде цікавити не просто, наприклад, що у пацієнта буде протез. Нас буде цікавити, що той пацієнт зможе користуватись тим протезом. Центр рекавері – унікальний проєкт, створений за підтримки Віктора та Олени Пінчуків. Він спрямований на розбудову національної мережі реабілітаційних центрів в Україні. Нині їх функціонує вже 3 – в Одесі, Києві та Дніпрі. У нашому місті заклад працює вже кілька місяців. На оснащення меценати виділили понад 11,5 мільйонів доларів. Денний стаціонар на 40 ліжок відкрили на базі однієї з провідних лікарень міста. За рік там зможуть пройти реабілітацію десятки тисяч поранених. Софія Куценко, Олег Удрінський. Новини 11 каналу. Патріотичні пряники від дітей військовим в індустріальному районі провели безкоштовний майстер-клас із розмалювання печива. До справи долучалася малеча із батьками, допомагали досвідчені кондитери. Скільки солодких подарунків відправили нашим захисникам, знають наші журналісти. А хто з вас іще знає, які є символи України? Герб, вишиванка, правильно. Дитяче свято у райончику. Малеча розмальовує печиво патріотичними візерунками. На тісто наносять різнобарвну харчову глазур. Найменшим допомагають досвідчені кондитери. Беремо нашу шпажку. Тримай. І ось так от як олівчиком, отак от замальовуємо.
всі дірочки. Результат дитячої творчості із найщирішими побажаннями передадуть військовим ТРО, ППО та іншим бригадам, де проходять службу дніпряни. Для наших захисників малюємо прапор України. Тому що хочеться їх підтримати, тому що їм дуже складно боротися за нашу перемогу. Такі патріотичні майстер-класи на Лівому березі проводять вже всьоме. Ініціатор проєкту – народний депутат України Дмитро Киселевський. Дуже важливо, щоб не тільки дорослі мали можливість долучитись до підтримки Збройних сил України, але також і маленькі українці. Вони ще не заробляють гроші, вони ще не беруть участь у волонтерстві в повноцінному, але вони також хочуть висловити свої патріотичні почуття, і вони їх висловлюють ось таким чином, розмальовуючи пряники, які ми передаємо воїнам Збройних сил України. Сьогодні серед найоригінальніших робіт – кавун, червоні калина й маки. Малеча та батьки від майстер-класу у захваті. Подобається дуже, дитина задоволена. Ми переселенці, ми з Сєвєродонецька. І дитині не вистачає общення. І це дуже гарно, як це робиться все для дітей, для того, щоб вони хоч трошки адаптувалися. Такі заходи вже провели на багатьох житломасивах міста. Це Лівобережний 3, Північний, Калинівський, Придніпровськ і Грень. Військовим передали близько 2000 пряників. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Віджимання, присідання та трюки у повітрі у Дніпрі на Лівому березі розпочали масштабні тренування з воркаутом. Вуличний вид спорту вже опанували жителі вулиць Янтарна, Березинська та Липова. Там для всіх охочих професійні атлети показали майстер-класи та навчили безпечним прийомам. Усе для того, аби навіть у війну підтримувати бойовий дух та витримку українців. Більш детально в сюжеті. Роблять вправи на витривалість, гнучкість та техніку. А ще допомагають юним спортсменам робити прийоми правильно, аби не травмуватися. Такі тренування для жителів міста підготували атлети-воркаутери за ініціативи народного депутата Дмитра Киселевського. Проводять їх на спортмайданчиках Лівого берега. Фізичні вправи особливо до вподоби дітям. Мені на всі 100% це подобається, і я ставлю респект цьому майданчику. Як на мене, це дуже добре, тому що діти можуть розвиватися. Я навчилась багато різних елементів, як силових, і з динаміки, так що всім дівчатам рекомендую, це не тільки спорт для хлопців. Дівчата теж можуть займатися. За програмою Володимира Зеленського «Здорова Україна» на Лівому березі міста встановили 15 майданчиків для тренувань, аби малеча та дорослі могли проводити час із користю. Цьому дуже радіє Катерина, мати двох дітей. Дуже доречно, бо зараз в цей час діти проводять багато часу вдома і не завжди знають, куди їм вийти можна. І це такий захід суспільний, який спонукає дітей трошки організуватися, вийти та не просто так, а для здоров'я свого тіла. Тренування планують проводити все літо для дітей, дорослих, літніх та людей з інвалідністю. На майданчиках встановили дошку з QR-кодами. Так дніпряни можуть професійно займатися спортом, навіть без участі тренера. Або чоловіки, або жінки за власним бажанням витривалості, розвитку сили, гнучкості можуть перейти до меню і в меню обрати свого навіть тренера. Зіркового тренера – це олімпійські чемпіони, це представники нашої естради, також президент і також Денис Мінін як представник воркаут-руху України. На думку Дмитра Киселевського, у цей важкий для усіх час будь-яка підтримка вкрай важлива. Дуже важливо, щоб під час війни, в умовах, коли школи не працюють, коли онлайн навчання, щоб діти відчували до себе увагу, щоб діти були зайняті якоюсь корисною справою. Можливо, ворог хоче, щоб ми сиділи десь в підвалах, тремтіли, боялися і були готові здаватися. Ні, ми не збираємося цього робити. Ми тренуємося, підтримуємо себе в формі і віримо в Збройні сили України. Наступна серія тренувань розпочнеться вже наприкінці цього місяця. Чекають на всіх охочих. Альбіна Гриненко, Марко Ручка, Айміна Арнаут та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.